У серпні у місті-супутнику ЧАЕС Славутичі проходила Radiation Safety Lab. Подія стала майданчиком для обміну досвідом між спеціалістами у сфері радіаційної безпеки. Подія пройшла у рамках заходів, що проводяться після щорічної міжнародної конференції «Інудеко». Основним організатором виступило Агентство регіонального розвитку. Серед співорганізаторів – Чорнобильська АЕС, Інститут проблем безпеки атомних електростанцій, Славутицька філія КПІ, Атомремонтсервіс та інші. ЧАЕС виступила також і учасником заходу. Зокрема, програма передбачала дві лекції від працівників станції. Перша мала назву «Організація радіаційного захисту на ЧАЕС». Заступник технічного директора станції Олександр Новіков та провідні експерти цеху радіаційної безпеки розповіли про те, як забезпечується радіаційна безпека персоналу ЧАЕС. Другу лекцію було присвячено приладам радіаційного контролю. Її провів начальник зміну цеху радіаційної безпеки ЧАЕС Олег Солоненко. Крім того, учасники Radiation Safety Lab відвідали навчально-тренувальний центр ЧАЕС, де у період будівництва нового безпечного конфайменту пройшло підготовку понад 15 тисяч осіб, залучених до проєкту. Також у центрі щорічно проходить підвищення кваліфікації увесь персонал станції. Наші курси в этот раз були, скажімо так, перші, пробні. Ми старались для себе зрозуміти, наскільки хорошо, наскільки ми зможемо дати, ну, можна сказати, научно-практичний продукт для спеціалістів в області радіаційної безпеки, радіаційної защиты, експлуатації атомних електростанцій. Я оцениваю, что у нас все получилось благодаря, в первую очередь, профессиональной организации и профессиональным участникам. На этих курсах основную скрипку, основную роль играли либо бывшие специалисты Чернобыльской атомной электростанции, либо действующие, которые передавали свои практические опыты и знания для слушателей наших курсов. Наверное, такая историческая миссия Чернобыльской атомной электростанции – это служить примером того, как делать нельзя. Это речь идет об аварии на Чернобыльской АЭС. И что нужно делать, когда вот это нельзя или эта опасность случилась. Почему город Славутич? Именно в городе Славутичи сконцентрировались лучшие профессионалы Украины, которые имеют опыт работы в экстремальных условиях Чернобыльской зоны, Чернобыльской атомной электростанции, не только на площадке действующей атомной станции, на площадке, которой создавался новый объект, новый безопасный конфаймент, но еще и в условиях послеаварийных. И именно поэтому город Славутич является тем уникальным городом, в котором, собственно, и нужно проводить такого рода тренировки для того, чтобы другие специалисты Украины и всего мира могли приезжать сюда и перенимать у нас опыт. Окрім теоретичної частини, Radiation Safety Lab пропонувала можливість засвоїти і практичні навички з радіаційної безпеки. Підсумковою вправою став пошук радіоактивного забруднення у одному з приміщень міста. Увесь процес супроводжували бійці Славутицького добровольчого формування територіальної громади. Як і дозіметристи, так і військові постійно перебувають при виконанні своїх завдань, обов'язків в стресовому стані. Саме цьому ми вирішили під час практичних завдань зробити цю атмосферу напруженості, щоб слухачі відчули на собі, що щось завжди піде не по плану. Що вони можуть опинитися в ситуації, де можна розгубитися, можна відвлектись, щось вплине на виконання завдань. Тому ми створили таку атмосферу, вхідна інформація, що під час бойових дій відбулося забруднення навколишнього середовища. До того ж, ймовірне проникнення диверсійних груп. І саме от завдяки цій атмосфері необхідності діяти дуже швидко. Наші слухачі перебували під стресом, і я думаю, що отримали і досвід, і враження, які вони ще довго не забудуть.